Диня. Класифікація. Різноманітність. Диня належить до родини гарбузові, кукурбітасія і виду кукуміс мело. Це однорічна рослина, яка має безліч видів різних форм, кольорів і смаків. Наприклад, є сітчата диня, диня канталупа, диня для консервації та зимова диня, яку можна зберігати декілька місяців. Запилення. Диня – однодомна рослина, тобто на одній і тій же рослині є чоловічі і жіночі квітки. Жіночі квіти мають зав'яз під квіткою. Насправді це мініатюрна диня, яка буде розвиватися. Чоловічі квіти розташовані в кінці довгих стебел. Квіти відкриваються лише один день. Диня може бути самозапильною. Тобто жіноча квітка запліднюється пилком чоловічої квітки тієї ж рослини. Проте перехресне запліднення між різними рослинами переважає. Саме комахи, зокрема бджоли, запилюють квітки дині. Всі сорти виду кукуміс мело схрещуються один з одним, включаючи дикі сорти. Але вони не схрещуються з огірком, кавуном або гарбузом. Щоб уникнути небажаного схрещування, два сорти дині мають бути розділені дистанцією 1 кілометр між ними. Ця відстань може бути зменшена до 400 метрів при наявності між двома сортами такого натурального бар'єра, як живоплід. Існує кілька способів отримання насіння різних видів динь, що вирощуються поруч в саду. Перший метод полягає в тому, щоб повністю укрити сорт під протимоскітною сіткою і встановити під нею вулик з бджолами. Другий метод – це укриття двох сортів під двома різними протимоскітними сітками з поперемінним відкриттям-закриттям сіток через день, дозволяючи диким комахам виконувати свою роботу. Врожайність буде менша, тому що деякі квіти не будуть запилені. Третій спосіб – вручну запилювати квітки. Процес дещо складніший, ніж для гарбуза і кабачків, тому що квітки дині набагато менші і може бути важко визначити момент цвітіння. Але хай там як, проте 80% жіночих квіток недорозвиваються. Ручне запилення навіть менш ефективне, ніж запилення комахами, оскільки лише 10-15% ручного запилення буде плодоносним. До цих трьох методів ми посилатимемося в блоці про технічну ізоляцію в розділі «Основи насінництва». Життєвий цикл дині.
Вирощування насінневої рослини дині таке ж, як і дині, призначеної для вжитку. Залежно від сорту дині, потрібні різні температури. Для кращої генетичної різноманітності рекомендується вирощувати не менше 6 насіннєвих рослин. Ідеальним було б виростити хоча б дюжину рослин. Дуже ретельно відбирайте насіннєві рослини залежно від їх характеристик, таких як скороспілість, життєздатність рослини, кількість плодів, здатність вирощування в польових умовах, в помірних зонах, смак і солодкість м'якоті. Видаляйте хворі рослини. Стан зрілості насіння дині легко визначити. Досить, щоб плід дозрів і був готовий до вживання. Видалення, сортування і зберігання насіння. Щоб зібрати насіння, розріжте диню навпіл. Вийміть насіння ложкою. Насолоджуйтесь споживанням решти дині. Просто промийте насіння водою, а потім просушіть в затінку. Щоб бути впевненим, що насіння сухе, воно повинно зламатися, коли ви його згинаєте. Завжди потрібно класти в торбинку етикетку з назвою сорту, виду і року виробництва. Тому що іноді напис на торбинці може стертися. Ідеальним варіантом буде покласти насіння на декілька днів в морозильну камеру, щоб знешкодити паразитів. Насіння дині має схожість в середньому 5 років і може зберігати схожість до 10 років.